Мистецтво для ЗСУ. У Кропивницькому на інтернет-аукціонах художники разом з айтівцями розпродують арт-об'єкти. Їх створюють з трофеїв, що їм передають військові. Це тубуси, гільзи та уламки. Їх митці перетворюють на справжні витвори мистецтва та креативні елементи декору. Займаються цим вже другий рік. Усі кошти йдуть на закупівлю військового оснащення українським захисникам. Ексклюзивні лоти нового аукціону у нашому сюжеті. Це наш третій аукціон, і конкретно в цьому аукціоні маю три власні роботи. Перша – це шведський тубус РПГ, а другий лот – це гільза-вишиванка, і третій лот – він не зв'язаний з трофеями війни, але це теж така символічна робота, яка називається «Журавлі додому». Ці та ще з десяток ексклюзивних лотів для нового аукціону мистецької гільдії створили художники Кропивницького. Наша безтурботна повсякденність є лише завдяки нашим військовим, тому дуже важливо їм дякувати. Я хотіла зобразити на цьому тубусі символічний соняшник, який росте з ворога, і відобразила тут вірш для того, щоб підсилити сенс, виразити нашим військовим вдячність. На арт-об'єкти перетворюють тубуси від гранатометів, гільзи від гармат та уламки ворожих трофеїв. Їх митцям та айтівцям, що й створили волонтерський проєкт «Мистецька гільдія», передають військові. Цей тубус виконала Пономарьова Анна. На ньому зображені українські котики. Він приїхав до нас з Херсонщини. А як правило, це тубуси були також гільзи від гіацинта. Гільзи від гіацинта, поменші гільзи є, також натівські зразки. Ото АТ-4 стоїть. Це херсонський напрямок. Був віджатий у бою у росіян. Їм повернутий в своїй формі. Це АТ-4. Це його застосували, якщо мені пам'ять не змінює, при розгрому якогось укріпрайону. Усі ці та інші лоти продають через інтернет, аби зібрати гроші на допомогу бійцям. Я фотографую кожен лот для того, щоб краще його продемонструвати публіці. Не просто на телефон це було знято, а гарна картинка, гарна обстановка. Ці всі лоти викладаються як на нашому сайті. Кошти від аукціону підуть на квадрокоптери, дрони камікадзе та тепловізори українським захисникам на Куп'янському та Херсонському напрямках. З вірою перемогу з Кропивницького, Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».